Олена Джима оглядає територію свого притулку для собак. Ввечері 24 жовтня тут сталася пожежа. Загинуло щонайменше 9 тварин. Подивіться, що люди в Запорожжі роблять. Подожгли приют з собаками. Собаки згоріли заживо просто. Олена розповідає, протягом 5 років у цьому місці рятувала покинутих хвостатих. Серед 50 тварин – чимало тих, кого жінка знайшла ще цуценятами. За словами зооволонтерки, ввечері, як завжди, прийшла їх відвідати. А коли повернулася додому, за 2 години отримала страшну звістку. І позвонила знайома моєму сину. Я без 5-6 ушла. 7:30 вона позвонила йому на телефон, говорить, у вас горить. Ми в шокі, ми на машині під'їхали. Увіділи просто цей пожар з моста, просто в шокі були. Олена каже, здавалося, що з осередку полум'я рятувати вже було нікого. Та її син Микита почув, що в одному з вольєрів є жива собака. Жінка одразу кинулася її витягати. Живьом горить, що смотреть буде. Как-то ее вытянули, она тут в углу начала метаться. Я то шланг схватила, начала ее плевать. Ну, курточка вот згоріла, все, рука у нее вот тут все згоріла. Усувати наслідки пожежі в притулку зранку долучилися і небайдужі місцеві жителі, зокрема і Діана Нагайська. Дівчина каже, не змогла залишитися осторонь, адже є власницею собачки саме з цього притулку. Її звуть Ізюмка, Зюмаша. Ось в неї так, ось ці сестрички були Лея і Майя, здається. Ось, і вони так сьогодні загинули. Ми просто вчора тут були і потім приїхали додому і просто також там плакали і обіймалися, і взагалі, тому що це для мене. Ну, дуже важко переживати. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За словами речниці Нацполіції в області Анни Ткаченко, попередня версія слідства – необережне поводження з опалювальним приладом. Втім, Микола Носенко, що живе поруч, каже, притулок могли спалити і навмисно. Ми б тут пожили, поняємо, собака лає, ніхто не йде, щоб сказав, от хорошо, такі матюки, ой, такі матюки з її сторони. Во-первых, вокруг дачи все собаки, що вискакують, дачі все витоптані. Ну кому це понравиться, скажіть? Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.